Це меседжинг з SSL хендшейками і так далі. Якщо хтось спробував на Arduino зробити SSL хендшейк, він триває десь приблизно 5 хвилин. І він успішно не закінчується. Йому не вистачає процесора. Ну, йому пам'ять, йому нічого не вистачає. Але з іншого боку, якщо ви почнете брати дорожчі мікропроцесори і дорожчі більші по продуктивності, у вас зростає енергоспоживання. Тобто тут вся концепція інтернет-речей, в принципі, це те, що просто щось, що просто коштує 0,01 долара, і воно неймовірно швидко коннектиться до... Воно нічого не робить, воно просто за свою інформацію і по самому мінімальному тупому протоколу її кудись запихує. От, і все. І, на жаль, я не знаю, власне, це відкрите моє питання до всіх, якщо хтось знайшов таку платформу, яка може це забезпечити. Можна я дам відповідь? ЄСП 2206 коштує 2,5 долара. Маєш Wi-Fi з коробки, що тобі ще треба для щастя? 4 мегабайта пам'яті. Ну я знаю про цю штуку, ЄСП 07. Ну, насправді вже 12. Є 12, є 0,1. Наразі 32 коштує, ну, раніше було 35 баксів, вже 20. Ще півроку тому коштувало 35. Думаю, ще за півроку вона вже буде коштувати менше 10 баксів. І там, на відміну від 12-ї серії, ти вже маєш щось там чуть не 30 пінів діджитал. Вроді навіть якісь аналогові піни є. Я, власне, перейшов зараз аналогові там є, які не працюють. Але ЄСП-32 має вже 400 МГц двох'ядерний процесор. Питання, наскільки довго вона від батарейки проживе. А саме для таких сценаріїв роблять архітектуру з проміжною, той самий Intel робить, які IOT-хаби просуває. І от ставлять той самий ESP в вигляді IOT-хаба, який збирає від тих копічаних девайсів, наприклад, OneWire, опитує їх, що там це стало. І ви маєте таку мережу сенсорів, які є дуже дешеві, дуже сама схема. А вже сама відправка йде десь з місця стаціонарного, де є, нема проблем з живленням в ідеалі, де є достатньо потужний процесор, щоб відправити. А якщо ми саме заганяємо спеціально самі з такі рамки, що от ми Ардуїною хочемо щось там зробити, і не виходить, ну вона просто не заточена під то. Ну то зрозуміло, тому що не можна робити засобами ті задачі, які тими засобами не рішаються. Окей, добре, тут. Продовжуємо дискусію. Мені здається, що доповідач по точку, Артем вже сказав. Так, просто Александр, ви хотіли сказати название чіпа? Ні, не название чіпа, а просто хотів вам сказати, поки ми так зробили. Ну просто я не розумію, чому вам не використовувати промежуточне устройство. Ну, тобто, у вас, допустим, 20 датчиків працюють в кінтаповом, там, нужно сливати дані. Тим более STM вызывает 4F4, Не буду говорить, как это называется в психологии, мальчики. В принципе, линейки у вас есть. Так, кофе перерыва не будет, потому что вы уже саранча от кофе перерывились. Следующий спикер Семен Фриш. Вот. Мы сейчас буквально 2 минуты поменяем. Не выходит никто. Спасибо. Не торгуй, что-то.
У вас у всех, я напоминаю, что у вас у всех есть программки. Вот. Это ваши как бы, голоса счастья. Вы будете благодаря. Благодаря им мы в конце дня определим высшего спикера. Так что, в принципе, если. Еще этот спикер будет специально для вас футболочки. Кстати, хочу сказать, пока то все, хочу сказать, что футболочки уникальные. Притом, еще 27. При том, что я отдала каждому спикеру, вот, осталось как бы чуть меньше 20, так что процент попадания ты можешь посчитать сам. Почему футболочки уникальны? Я очень прошу людей, которые пришли, я уже считала четверых людей минимум. Я не знаю, что это осталось или нет. Прямо покажешь? Вот еще одно произведение. Дима, встанешь, покажешь футболочку? Это ты вовсе. Это были скрипты, это то, что показывал, называется «Анна Сережа». Самая первая, да, вы знаете, это самая первая футболка, которую ты когда-либо рисовала. Почему уникальная? Люблю, чтобы каждый раз было у вас что-то новенькое. Такое у меня. Таракан живет в голове. Сунан Фриш. Всем привіт, я Зоранді, і через минулі дискусії не хочу початок моєї презентації. Ми робимо сам, що це буде як мінімум кінець 2017-го, середина 2018 року, що не дуже навантажений девайс, це півтора флопса. І було б дивно, чому це про IoT, але виявляється там всі два таких асампшена. Один, що IoT на 2025 рік – це $1 трильйон об'ємна індустрії. Augmented Reality на 2025 рік, постійно вони апдейтять прогнози, і почалось 93, зараз 180, і воно є якби співрозмірним. І можливо буде співрозмірне. Мій власний асампшен, що перехід від Mobile до Augmented Mixed Reality буде такий самий, як був від PC до Mobile. Відповідно, воно таке все в тренді, і ми почали це розривати 4 місяці назад черговий раз. Тепер далі по протоколу. Я роблю ігри з 12 років, тобто це вже 26. І я приватно роблю щось, що в індустрії йде в продакшн роки через два. Ми за останні два роки, півтора, зробили 7 virtual reality проєктів. З них два довгих і paid від кастомерів і 5,5 різних демок. На момент листопада, жовтня минулого року VR доказав повністю, що він є мейнстрім, що він стався, що він прийшов і буде надовго, і ми перестрибнули далі в Augmented Reality. І той assumption, що IoT і AR через там роки два буде точно. В нашому варіанті ми коли почали переходити з VR далі, вирішили спробувати
як завжди, як відбувається процес R&D, ми ныряємо в той туман, в якому ніхто ніколи не був. Можливо, там нічого корисного нема, але принаймні ми так беремо перші дані. Тобто взяли дрон, поставили на нього 360 камер, підняли той дрон в небо, зняли 4К відео, зробили augmented reality демпу всередині 4К відео 360. Спробували це зробити прямо на дроні на меншенькому девайсі, не вийшло, зробили стрімінг. Але, ну, в принципі, такого плану, я думаю, IT через пару років буде. От. Чому прийшов час для augmented reality зараз, на мою думку? Та й не на мою думку, а на думку там. Основних аналітиків. На минулий рік є падіння індустрії звичайної мобільної, в Google низький adoption, в Apple нижчі продажі, і треба щось робити. Intel так само себе чує не дуже добре, і це все разом з тим, що є неймовірна потреба в кількості computing power, processing power, power батареї для тих задач, які обов'язково має аргументи чи міксер, чи merged reality, вони всі з задоволенням в це вкладаються і робиться. В це вкладається. Так, пам'ятаю. Значить, ви, як розумієте, в Microsoft і в Google є предостатньо грошей, а в Microsoft, як і в Google, вже один раз пролетів, другий раз дуже обережно це робить. Microsoft Holographic OS має бути на протязі по оптимістичним прогнозам під кінець року, по песимістичним, я поки що читав, початок 19-го, ну, десь місяців воно станеться. І Netflix, який, наприклад, має в себе вкладений, крім наукового, інформативного там, і так далі потенціалу, 4,5 мільярда доларів за рік від Байта, Google і так далі, на тому тестовується нова модель R&D, щоб талановиті затяті інженери і науковці після того, як зробили якісь брейксру, навіть не робили відкриточки алографічні, а імплементували свої досягнення в щось, що є співрозмірним. Відповідно, якщо Magic Leap злетить, то це буде перший варіант нової ери, нового циклу від університету до імплементейшну. Ось тепер з якого моменту я мушу починати. Хто знає, що таке Euphoria? Окей. Хто знає, що таке Tango? Google Tango. Я не буду питатися, хто тримав в руках, бо сподіваюся, вже є. Ну, в принципі, мало хто справу. Ну, дуже краще. Тобто, в принципі, і в Euphoria, і OpenCV, і Tango — це все ті самі алгоритми математичні і та сама там управляється, лідар і так далі. Хардварна частина, просто доступного покоління, воно зараз все дуже швидко міняється. Тобто OpenCV, наприклад, змінив версію з 3 на 3.2 за 2 тижні. Ось. Це якраз той самий дрон. Я не буду пропускати відео, бо ми не впадемо, тоді потім готову презентацію, хто захоче подивитися на ютубі. Це трекінг. Питання звичайного трекінга на тому самому Едісоні через передній Pi. Робиться на Python через OpenCV дуже просто, дуже швидко. Якщо ми робимо це в 4К і дві сферичних лінзи по 210 градусів, є дуже велика кількість питань, нові кодики і так далі. Але це робиться, і ми зробили, що воно з висоти 66 метрів при фотових пришвидшеннях, ну, десь так, 2 оборота, 1,5 оборота в секунду. Воно тримає той тест, прив'язаний до паттерна в ікон жорстко. І, відповідно, такі рівень Computer Vision можна зробити на тому, що є дуже швидко, і воно прийде в
життя людей на рівні не такої великої там селдрайвер машини, а на рівні маленьких там роботів чи маленьких окулярів, ну, за рік точно. Відповідно, тепер про те, що насправді я маю на увазі під augmented reality. Augmented — це казати, що є і звукова, і хаптик, тактильна, і взагалі включити світло — це вже augmented reality. Насправді ми говоримо про той augmented reality, який є новим інтерфейсом, який буде новим інтерфейсом, як в Microsoft HoloLens вже є, як в Vuzix, LG, Epson, вже є, і як планується, щоб воно було на базі або Tango, або Magic Leap, або ще чогось. Тобто перше, в augmented reality ви на щось дивитесь через телефон, умовно, і у вас з'являється картинка, яка є змачена з реальним світом, тобто ви подивились через телефон на стіл, на столі у вас стоїть кубик, який ви додали, подивилися, кубик знаходиться правильно позиціонований. Оце є перший рівень augmented reality, який з чого все починається. На цьому вже є рівень Holivor, є варіант Waveguides і Combines. Waveguides — це як був Google Glass, в ньому є специфічно зрізана бупічна лінза, тобто проєктується проєктором зліва, справно з боку голови, і по специфічній кричній лінзі воно попадає на екран. Або є комбайнс, які робляться просто через або зеркало, як в DSLR-камері в фотоапараті, або просто нахиленим, накладеним напівпризовим дисплеєм. Тепер питання трекінгу. Це моє найулюбленіше питання останнім часом, бо після того, як лідари стали дешевші і мобільний процесор може відпрацьовувати ті швидкі речі, тобто, наприклад, валівський лідар, який використовується в Вайві, і тепер є відкритою платформою для всього, він має абстрактний рефреш рейт 800 кадрів в секунду, реальний він дає 60 або 120 на 6 рівнів вільності з точністю до 0,3 мм. Відповідно, ви входите по 5 на 3 метра з двома лідарами можете мати позиціонування з швидкістю 120 раз в секунду 0,3 мм. Відповідно, на ігрових речах, там чи на Google Cloud Brush, воно вже своє зіграло, але люди потрохи на цьому роблять медичні операції, фрезерними станками керують і так далі, і так далі. Це стаціонарне і разом з Project Google Soli і багато решта лідарів, які зараз, в принципі, виходить від 0,3 до 1,3 долара чіп, який це можна підняти, плюс опенсорсна Valve відкрита SDK, то ви можете по великому рахунку мати футуристичні речі, подивитися, чи в когось там ключі, кишені, чи щось таке. Але тобто use case-ів, нереальні кількість, можливості нереальні кількість, це приходить. Це якщо ви тільки точку ловите. Якщо ви ловите точку і напрямок, то ви вже можете керувати, там, умовно кажучи, катаною. Google Tango і Microsoft HoloLens і будь-який SLAM-based simulator positioning алгоритм, той самий, який користується Tesla для self-driving, на ходу будує mesh. Point Cloud, відповідно, вони в Google Places і, відповідно, Microsoft-ських, Bing-ських мапах весь індор зараз сканують, складають його. Знаєш, воно робить приблизно в реал-таймі. І тепер можна накласти не просто кубик на стіл, а можна зайти в кімнату, де ви до того були, чи хтось інший був, підтягнути з Google-ської бази даних її древенну модель і з тим всім змерджуватися, розправляти свої речі. Тобто використовується вже на ура Ікею, ви можете навести телефон на стіл і помержити через екран його dimensions, висоту і так далі. І це вже якби продакшн, воно продається. Но там до коштує 12 000 гривень на розетці, купити можна вже.
Depth Perception, він всі весь використовується в тому, якщо б ви знаєте OpenCV, я думаю, знаєте, що все вимагає жорстких маркерів, так як всі стіни в нас без чорних квадратиків, то все зроблено достатньо просто. В девайсах є інфрарет-підсвітка, яка проєктує так само 60 або 90 кадрів на секунду ті маркери, але вони інфрарет, а потім щитується інфрарет-камера і ви маєте повністю і Depth Perception, але Real Learning. Eye Tracking і Forward Imaging. Значить, Forward – це куди ви дивитесь. Відповідно, рендериться середина 15%, а все решта дерендериться, коли це не дивишся. А взагалі Eye Tracking використовується і в нейросайренс, і в маркетингі, і в іграх, і всюди. Куди людина дивиться, від того йдуть інтерекшн. Якщо ці всі три речі зробити, то виходить той augmented reality, який би хотів, щоб був в продакшені. Це те, що збирається Magic Leap виходити на ринок. І то це те, що буде в Microsoft, коли DevKit перейде в реальний продакшн шоу для Microsoft Windows Holographic. Magic Leap на даний момент має той прототип розібраний з трьох частин, бо там біля 2,5 терафлопсів швидкості. Воно не на електроніці, а на фотоніці, бо всюди там йде вейвгайд, і більшість всіх алгоритмів реалізовано скоріше так. Як воно буде, поки що невідомо, але ми поки що це все використовуємо за допомогою тих ресурсів, які можна дістати. Софтварно все набагато складніше, ніж VR. Але так само все рішається, хардварно набагато більше є ботлнеків, але так само воно підросло і був пуш з VR, буде пуш і далі. От. Якщо комусь хочеться спробувати, ми зібрали артборд за годину. Це кусочок від диска. І картонна коробка, вона повноцінний AR-девайс, зверху поховали телефон, і маємо на чому тестувати, не купляючи за 3000 доларів дивки. От. Я не скажу, що воно гарної якості, але то, що воно вже тут є, то точно. Euphoria — це був квалкомовський проєкт, в нього вкладено достатньо багато грошей. Від 35 до 90 мільйонів доларів, точно не можу сказати, бо там є одні покупочні, другі подані. Воно дуже гарно працює на квалконовських процесорах, ну і на квалконовських теж, але на квалконовських дуже добре. Воно вміє в клауді згенерувати по хардварному маркеру чи по звичайному маркеру з будь-якої картинки, чи по товару розміром до половини А4-го, річ, яка розподіляє безпечність 99,7%, і на цьому є вже реалізації такі, як Blipper, наприклад, і Shazam на днях запустив у них база користувачів під 100 мільйонів, відповідно. З коробки ви можете взяти, покрутити, підняти, і воно тримається, воно тут. Google Tango — це перші експерименти з Lenovo Fab. От, івайсів насправді не так багато, бо я зараз тільки один Lenovo Fab. Насправді це Motorola, але подається як Lenovo. Наступний буде Asus Zen R. Чим вони Remarkable? Тут 8 ядер по 2,4 ГГц. 4 ампера акумулятор, 4 камери. Відповідно, вона за допомогою цього видає ці сканування, обмеження і так далі. І Google з цим вернеться або з другим голосом, або з Magic Leap це все одно. Google це буде назад. От, а це те, що ми зараз робимо під звичайні телефони, бо там те, що буде колись, це, звісно, добре колись. Але в принципі, це працює на Galaxy J3, телефон за $150, або на iPhone 4S. Тобто ми побудували
модель, яка ставиться на місці по прив'язці під камнями по рельєфу. Там в стані це волонтерський проєкт з серверами, не багато даних, а ми це вміємо робити. Там була фортеця, її там 70-го року люди з дерев'яних речей вимірювали, які вони були, і побудували 3D-моделі. Ми зараз вводимо ці 3D-моделі з тим колінням, і там дуже багато цікавої математики, зараз це буду розказувати. Тобто, насправді, можна отримати тривимірну модель, так як ви отримуєте своїми очима з картинки, так і, звичайно, можна отримати алгоритм Computer Vision. Якщо дуже автоматично і легко, то за допомогою реконструкції в блендері, якщо ви поставите 8 очок на 2 картинках, і потім проводити реконструкцію, там її реально дуже небагато. Воно врахує площу сенсора і довжину фокальної відстані. Від того ви можете вже вписувати щось, от, наприклад, кубік. Він вже живе в координатах тої проєкції. Відповідно, можна за там, хвилин 40 реалізувати собі матчинг. Документи тріала ці для квадратних об'єктів це дуже просто. Для об'єктів з будь-якою топологією це достатньо складно, тому що вона справді будь-яка, і всі асампшени, що там потирівні проекції, популярні, є десь рівний кусок, наприклад, такий, що можна поміряти. На камінні його немає. Це не робиться з одного кроку, але виявилося, що достатньо скасує. До того є стара математика, яка використовується в Google Street View. І за допомогою алгоритму SIFT, валів на CPP імплементація, можна будувати реконструкцію з фотографії, це називається фотограмометрія, так само дуже стара річ. І після того отримується облака точок. У тих облаках точок ви маєте вже співпадіння А облака точок, Б камені, С 3D-модель. Після цього ваша augmented reality складається до купи. Це АПО має піти в реліз за 3 тижні, але її можна буде спробувати. Так що експерименти питанного опиту динамки і чекаю вас на наступний Catch AR. Тобто Catch AI буде 1 числа. Микола і мої колеги будуть розповідати про style transfer за допомогою Convolution Networks, а в місяці через 2 будемо презентувати той AR повністю. AR злітає. І минулого разу вчасно готові. Якщо маємо час, дивимося відео, якщо не маємо часу, дякую тобі для питання. Давайте зміну відео. Це самий простий трекінг, алгоритм MinShift, але 360 воно працює. Ну і головне, щоб перший раз не рекомендую злітати дроном, бо ковролін страждає і все-таки. Тобто спочатку краще протестувати якось так. Ну і головне, бачите, воно на Python тримається абсолютно нормально, навіть без зміни distortion. Зараз на повнозову, перелічу. Це якби вхідні дані, а зараз покажу вхідні. Ну,
ну, вигідні дані по великому рахунку треба дивитися там в HTC Vive і чомусь такому, але ну, тут фактично можна покрутити так. Тобто це 360, ну, той тест, і він прив'язаний, буде триматися далі. Тобто зараз дном буде повертатися, воно це знає і може. Чесно, як це по VR треба показувати всередині VR. Так. Картборди deprecated, зараз Google Daydream. Google Daydream вже в продажі в Україні на розетці на ALO можна купити Motorola Z. Десь 700 доларів. Так, але скінчилось, вони знімають підтримку сторони, картборда становиться постійно. Ну, в нас не стоїть. А на якій відстані максимальний дрон ловив? 66 метрів висоти. І перестав ловити будинок, власне, так? Так, фокус там, ну, там же питання, що це, якби, екіполярна геометрія, біоральний, бінокулярний ефект, відповідно, чим вище ти знаходишся, тим далі там мають бути розведені очі. Тому, відповідно, на висоті воно є не, ну, якби, немає жодного сенсу, тоді треба просто робити затримку. Тобто, зняв, відлетів, зняв, і тоді знімаєш. Майже, власне, стоїть по висоті через камеру? Так. Тобто, це... стати потужнішу камеру, воно мало би ловити далі? Так, ми купили Samsung, бо ми працювали з Samsung, а це насправді можна було купити трохи кращу камеру. Так, Edge-Lit-Camera. Дякую, сорі, з офісом я не дуже. Офіс просто немає, я... Мережа. Мережа. Тобто, ті, хто каже, що це не доступно, це доступно. З телефону працюється картинка на висок прозоре дзеркало, відповідно, ви можете бачити його скрізь. І картинку, яка проєктується. Тобто це воно так відбувається з справжнім проєктором в, наприклад, HeadSet Meta 2. Але він коштує, там, наприклад, $1000, і його просто отримати. А вже 10 хвилин можна зібрати з картона. Це найпростіший варіант з Augmented Reality, де дається щось, тримається по стандартному маркеру. Анімовано. Ну, напевно, це буде закінчувати по темпі, по темпу VR, по пустині фінальній буде показувати, як воно буде готово. Ти адепт іконі плати. Адепт іконі, потім вже піде. Пару не виконує. Так. Оставити заряджатися. Так.
Батарея, которая